2018 рік проголошений Всеукраїнською радою церков та релігійних організацій «Роком Біблії». У Великій Добрині, що на Ужгородщині, віряни-протестанти зібралися, аби помолитися Богу, подякувати йому та відзначити свято. Ми вдячні Богу, що наступили ці часи, які дають нам можливість про Біблію сказати те, що вона заслуговує. Це не тільки книга, але це світ. Це не тільки світ, але це життя. Це не тільки життя, вічне життя. У місцевій церкві відбулося екуменічне богослужіння. Були на святі й гості. Слово Боже проголосив поп Януш, президент Баптистської церкви Угорщини. За його словами, релігія повинна об'єднувати. Релігія для того й народилася, щоб не розділяти людей, а об'єднувати, щоб усі могли жити у мирі. Словом благословення та молитвою служив і Януш Гейдар, заступник єпископа Закарпатської реформатської церкви. Він підкреслив важливість щоденного читання Біблії. Сола скриптура, каже латинь, тільки Слово Боже. Тобто воно є авторитетним в нашому житті. І ми говоримо про центральність його в нашому житті. Але не тільки про те, що ми маємо його вивчати, але воно має стати записано у нашому серці, має стати фундаментом нашого духовного життя. У рамках Року Божого Слова в Україні виник і проект створення рукописної Біблії. Така акція пройшла і на заході у Добрині. Ця акція охоплює різні конфесії, різні покоління, молодь, старші люди, літні люди. Всі, хто бажає, по одному віршу долучаються і переписують Біблію. У цій акції візьме участь більше 30 тисяч українців. Ми вже навіть відвідали саму передову розвідку нашого війська, де наші військові долучались і переписували по одному віршу. Віряни ж кажуть, із задоволенням долучаються до акції. І також закликають читати Біблію та молитися Богу. Ми ходимо в церкву, і для нас це дуже важливо, присутність Бога. Церква – то саме перше. Бог – це саме дороге, яке в нас є у нашому житті. Це наше щастя. На заході, що завершився спільною молитвою, виступив і об'єднаний хор протестантських церков Закарпаття.